До України лише з негативним ПЛР-тестом. Тепер перетнути наш кордон можна тільки з довідкою про відсутність ковіду. Інакше в'їзд закритий. Тож, як українцям повертати з інших держав? Чи треба їм також робити тест? Дивіться у наступному сюжеті. Сонце, блакитне море і теплий пісок. Ясміна із хлопцем зараз відпочиває у Єгипті. Ми поїхали на 5 днів і перед виїздом ми здавали тест, який потрібно здати за 72 години до виліту. І ми здавали тест ПЦР, і він був негативний. Єгипет обирали навмисно, бо був у зеленій зоні. А це неабияк полегшувало повернення додому. Не треба ані ПЛР-тестів, ані самоізоляції. Та поки вони засмагали, уряд змінив правила в'їзду до України. Взагалі для нас стало великим сюрпризом те, що ми маємо здавати тести по прильоту, тому що це була одна з умов, яка нас привабила до відпочинку в Єгипті. Уже звичного для всіх поділу на червоні та зелені зони у світі немає. Тож в'їхати до країни без негативного ПЛР-тесту не можна. Сьогодні це відноситься до усіх країн. Не залежить від того, з якої зони українець або іноземець приїжджає. Відтепер ПЛР-тест обов'язковий для всіх. Українцям необхідно його зробити не пізніше, ніж за 48 годин до перетину кордону. Іноземцям – за 72. Останні повинні мати ще й страховий поліс. Якщо хоч одного з цього переліку бракує, іноземців не пустять в Україну. Ще до перетину кордону вони повинні мати всі документи на руках. Якщо говорити про громадян іноземних країн, то на додачу до обов'язкового полісу страхування, ця норма діяла і до сьогоднішнього дня, додається негативний ПЛР-тест. Є чітко визначений перелік категорій іноземних громадян, яких це не стосується. Це, зокрема, іноземці, які постійно проживають на території України, це які є водіями або членами екіпажів вантажних транспортних засобів, автобусів і здійснюють регулярні чи нерегулярні перевезення, це також і дипломати. Українцям у перетині кордону відмовити не мають права, відповідно до Конституції. Утім, також вимагатимуть від них довідки про негативний ПЛР-тест. Його можна зробити перед вильотом або після приземлення безпосередньо в аеропорту. Ці пункти є як за кордоном, коли ви по закінченню плануєте їхати додому, можна узнати чи в свого туроператора, чи турагента, або по приїзду в аеропорту Бориспіль. Коли вони будуть приходити прикордонний контроль, прикордонники їм встановлять додаток «Дія» на мобільний телефон, і потім вони можуть або здати тут тестування, і до отримання результату вони будуть на самоізоляції під додатком «Дія». А як тільки прийде негативний результат, автоматично вони знімаються з самоізоляції. Вартість тесту в аеропорту – від 900 гривень. Результати – щонайменше за добу. Людмила Гаврилюк, Анастасія Тополь, Анастасія Середа та Олександр Павленко. Деталі.